У польських Татрах блискавка влучила в групу туристів. П'ятеро з них загинули. Інцидент стався під час бурі, яка заскочила мандрівників зненацька на гірському масиві Гевонт. За попередніми даними, серед загиблих двоє дітей – 12 і 13 років. Десятки людей постраждали. Імовірно, вони прямували до металевого стовпа, встановленого на вершині гори, який часто притягує удари блискавок.